колектив головного управління Національної поліції Хмельницької області приєднався до всеукраїнської акції «Свята вишиванок». Вишиванка як душа українського народу. Таке свято, яке сьогодні дає кожному нас відчути душу українського народу, свято єднання, тому що, виходячи із своєї особливості професійної діяльності, ми розуміємо, що тільки в єдності сила і тільки разом ми можемо працювати, забезпечувати порядок. Слава Україні! Героям слава! Мамина робота. Мама колись вишила сорочку, і так от я її вдягаю тільки на свята. Як співається в пісні, сорочку мама вишивала. На щастя, на долю, отак і вона, ця сорочка зі мною, на щастя, на долю, вже довгі роки. Увага! Цю сорочку мені подарувала моя бабуся на 18 років. Вона привезена з Франківська, дійсно, вишивка ручної роботи. Я вдягаю її з гордістю, якось і настрій зразу так піднімається, відчуваю себе так піднесено.